До нашої ранкової студії сьогодні завітали Марина Гаврилішина, дитячий анестезіолог міської дитячої лікарні номер 2, та Дар'я Палієнко, лейтенант поліції. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, в першу чергу хочу сказати, що ви дійсно герої. Вчинок цей героїчний, і це перше таке в нашому місті, і завдяки вам врятували дитину. Я знаю, ну, що ви були не єдиними, так? От, Дар'я, вам так само допомагали, вас було троє, це був і Андрій Білоус, і лейтенант, Олександр Фьодоров, їх фото ви будете бачити протягом нашої розмови на ваших екранах. Отож, давайте пригадаємо, ну, принаймні спробуємо відтворити ті події, які трапилися. Ось вам поступив цей сигнал, що ви подумали, які були ваші перші думки і от як це все було. Розкажіть, тому що ніхто це не зможе передати краще, ніж ви. Я вам скажу, коли ми отримали цей виклик, нас по радіоефіру теж продублювали і сказали, щоб ми оперативно направлялися на місце події. Ми, не звагаючи, одразу вімкнули спецсигнали і полетіли, байдуже, що там було на дорозі. Ми, прибувши вже на місце, під Інгульським містом, спочатку ми подумали, що треба їхати зверху, там де мати, але сподіваючись, що ми зможемо відвернути якусь біду, врятувати дитину, ми все ж таки поїхали на Нижній БАМ, зупинили там машину і почали вже шукати дитину. Вімкнули ліхтарі, опрацьовували територію, після чого до нас ще звернулися люди, сказали, що ну куди саме впала дитина, і що зверху знаходиться мати, яка кричить, що вона скинула дитину або загубила, як вона казала спочатку. Ось. І під час відпрацювання території Андрій помітив, як сказати, згорточок. От. Нас не полишала надія, що дитина жива. Андрій кинувся у воду, почав обстежувати територію, намагатися якось дістати. Якраз в цей час підпливала моторна лодка, він показав, де знаходиться дитина, йому передали, і він побіг швидко до медичної допомоги. Швидка приїхала дуже швидко, дуже оперативно. І вже коли Андрій передав, він майже здихнув. Він просто каже, ну, аби вона жила. Я його такого ще ніколи не бачила. Це дуже стримана, героїчна людина. Я з ним дуже багато вже працюю часу, але ми всі просто чекали, коли дитина запуститься, от, щоб почала дихати. Дійсно, це просто моторошна історія. От я загалом це де от ви розповідаєте, що то діє, але це 9 хвилин, так? Ви витратили на це доволі швидко, це героїчно швидко. А там були люди, да, які це побачили і потім зателефонували вам. Так. Ну от у цей час, коли ви знали, що от ви їдете по такому сигналу, які були ваші от думки? Якби, може, був би час в той момент, от деталі, подробиці, їх не розумієш, а потім вже аналізуєш і розбираєшся в них. От про ваші думки. Я вам скажу, що дану ситуацію, схожу ситуацію, ми дуже багато разів вже прокручували, що може бути таке. Так. Тому, я думаю, може, якось це допомогло більш швидше реагувати, більш швидше робити якісь дії. Можливо, ну, трохи порад для тих, хто, можливо, потрапляє в таку ситуацію. От як діяти? От якщо немає, або не встигають, що зробити, щоб врятувати, от, наприклад, дитину навіть? Стрибати у воду. Одразу? Ну, якщо така ситуація, стрибати у воду. Я думаю, кожна нормальна людина, пересічний громадянин України, буде небайдужим і зробить це для того, щоб врятувати дитину. Далі вже штучне дихання, всі можливі реанімаційні, хоча б первинні дії, хоча б якісь, викликати на місце швидку, оперативно, сказати точну ситуацію, обґрунтувати її, щоб як можна швидше приїхав наряд швидкої. А ви спочатку ж думали, що дитина не в воді, так? Я правильно зрозуміла. А потім ви вже зрозуміли, що вона в воді десь в 20 метрах від берега, і потім почали шукати її там. Я думаю, в цей час у нас думки розділилися. Розділилися, так? Але все одно ми кинулися на пошуки. Там не можна було зволікати, зважати. Я зрозуміла. Марина Валентинівна, привезли дитину до вас. От, в якому стані була вона, в якому стані зараз? Розкажіть нам, будь ласка, про всі деталі.
так само вашу героїчну вчинку, тому що, знаєте, це таке покрокове, врятували, але ще треба врятувати і далі, да? Знову поповнити це життя. Розкажіть про це, будь ласка. Ну, про героїчний вчинок, я російська. Я не можу з цим прямо на 100%, я маю в виду роботу нас. Медиков. То есть наше отделение, оно существует для того, именно вот для таких случаев. Вот поэтому, ну, назвать это геройством, это наша каждодневная работа. Значит, нас оповестила врач скорой помощи, ну, то есть по телефону, что к нам везут ребенка. Значит, ну, это в течение 3 минут. Мы приготовили всю аппаратуру, то есть мы не приготовили, она вся у нас готова. Ну, еще раз. Подключили полностью, посмотрели друг другу в глаза. Я не одна там была, у нас была тоже бригада, вот как их было там трое. У меня была тоже бригада, это квалифицированная медсестра, санитарка, которые были, все были готовы, все было готово для принятия именно такого ребенка, для оказания ему полной помощи, которую, в принципе, возможно оказать. Вот. Ну, естественно, обратились к высшим силам. Не без того, так? Да, не без того. Вот, занесли ребенка быстро, это врач скорой помощи на руках, сразу в реанимационный зал. Оценили состояние, это состояние клинической смерти. Не было ни дыхания, ни сердцебиения. Зрачки, то есть оценить состояние нервной системы, зрачки. Они были слегка расширены, без реакции на свет. Ребенок холодный, мокрый, изо рта еще выливались остатки воды. Вот. Вот в этой ситуации нужно было восстановить его жизненные функции. В первую очередь это работу сердца параллельно, восстановить дыхание, то есть поступление дыхательной смеси. Он сам не дышал, нужно было его подсоединить к аппарату искусственного дыхания. Для этого нужно было произвести интубацию, введение трубки пластиковой в дыхательные пути и подсоединение к аппарату. Здесь основной момент – это проведение правильного массажа сердца. То есть это постоянно, это 2 нажатия за секунду. То есть это ну, колоссально. То есть колоссально мы втроем мы все это сделали. Параллельно вводились внутривенно препараты для восстановления сердечной деятельности, если это было возможно. Ну, в течение 4-5 минут проведения таких мероприятий, наконец-то очередное прослушивание сердца, тоны. Появились тоны сердечные. Это было просто, вот как для меня, это было, я очень удивилась. Потому что знаю всю предысторию, то есть этот ребенок абсолютно не поддающий никаких признаков жизни, этот холодное тельце, и вдруг тоны. Вот. Ну, сначала их там было 30, 40, 50, пошли, все, мероприятия продолжаются. То, что это услышать, секунда, продолжались все мероприятия. Дальше нужен был стойкий внутривенный доступ, чтобы введение препаратов было медицинских, вот которые поддерживать будут сердечную деятельность постоянным. Вот. Была катетеризирована подключичная вена, то есть введение туда катетера в эту вену, в крупную, и продолжены все мероприятия. Параллельно со всем то, что было, значит, врач дежурный, естественно, вызвал на себя бригаду из областной детской больницы, реанимационную бригаду, очень квалифицированных сотрудников. Здесь предполагалось, мало того, что был механизм утопления, здесь еще падение с высоты. То есть ребенок мог получить травмы, которые требовали хирургического вмешательства. То есть ехала бригада с областной детской больницы, они очень быстро приехали. Вот. И здесь уже, конечно, ну, появилась возможность немножко как бы уже прийти в себя, то есть появились еще руки, появились еще голова, появилась квалифицированнейшая заведующее отделение областной детской больницы Чадаев Юрий Михайлович. Вот. Но, в принципе, сердце уже работало, аппарат за ребенка дышал. Вот. Сердечная деятельность как бы стабилизировалась, то есть она становилась лучше. Пульс уже стал не 50-30, а это было 100. Стало нормализовано. Да, это нормализация. Да. То есть концентрация кислорода в тканях
стала ближе к норме. То есть, если норма, допустим, это до 100, он поступил с показателем 70, 75, это практически, ну, ничего. Вот, то через вот это время, это в течение где-то 40 минут, часа, все это более-менее пришло. А в якому стані зараз Павло? В якому стані? Сейчас ребенок, я вот вчера только связывалась с Юрием Михайловичем, ребенок, состояние его расценивается стабильно тяжелым. Но, значит, очень, во что я, честно говоря, это для меня тоже было большим радостью, вот, и удивлением вместе, ребенок уже снят с аппарата искусственного дыхания. То есть он дышит сам. Больше того, вот та трубка, которая стоит в дыхательных путях и как бы тоже обеспечивает легче прохождение дыхательной смеси в дыхательном пути, она тоже удалена. То есть ребенок дышит своими, через свои естественные дыхательные пути. Ребенок дышит сам. Будемо сподіватися, да, що будемо тримати кулаки за дитину і за лікарів, які допомагають, які повертають до життя дитину. Дар'я, от буквально 2 квітня 18 патрульних прийняли присягу. Ваші от поради новим колегам, як бути в таких ситуаціях? Тому що ви, як ніхто краще, зараз можете дати пораду. От у нас є хвилина, будь ласка. Я вам скажу, що я не можу дати конкретної поради, краще просто прислухатися до себе, до свого серця, а також до наставників, які зараз їх будуть обучати, вже вливати в роботу. Важко щось сказати, коли ти тільки прийшов на таку роботу, і перший день, а, ну, може бути різні ситуації. Абсолютно. Так, і тут важко щось сказати. Ми вам хочемо подякувати від нас, від всіх містян, тому що такий приклад взаємодії, допомоги суспільства в біді – це дуже важливо. Ми боліваємо за маленьку дитину, сподіваємося, що це такий масштабний перший і останній випадок не лише в нашому місті, а по всій нашій території України, всій нашій державі. Ми вам щиро дякуємо. Я нагадаю, що цього ранку до нашої студії завітали Марія Гаврилішна, дитячий анестезіолог міської дитячої лікарні номер 2 та Дар'я Палієнко, лейтенант поліції, які безпосередньо брали участь у спасінні маленького хлопчика 9-місячного Павла. Дякуємо вам.